Єдині правила гри – зменшення корупції та виведення з тіні. Така мета законопроекту номер 2285-д про державне регулювання діяльності з організації та проведення азартних ігор, ухваленого 14 липня 2020 року більшістю парламентарів. Думки закарпатців з цього приводу неоднозначні. Не знаю, нейтрально. Нейтрально. Комусь це подобається, комусь ні. Якщо є попит, воно буде пропозиція. Просто, щоб розуміли, або це буде в рамках закону, або це буде якби тіньовий бізнес. І все. Якби воно локалізовано було в одній зоні, воно могло би бути, там, скажімо, якийсь там Буковель, там, чи якісь Чорноморські там, курорти якісь, то воно може бути. Ну, тому що, наприклад, особисто я знаю людей, які туди заходять, і вони не можуть зупинитися, знаєте, вони як залежність. І вони просто витрачають гроші на це. Дуже У нас навіть були знайомі, що діти так ходили. Просто потім батьки узнавали випадково, що вони там гроші так тратять. В країнах, де він дозволений, по своїм законам він приносить реально і прибуток для місцевих бюджетів, якщо воно на законодавчому рівні правила однакові для всіх, я думаю, тоді він буде нормально працювати. З 2009 року гральний бізнес в Україні заборонений, проте чи не у кожному населеному пункті діяли нелегальні ігрові зали. Відповідно, протягом останніх 10 років жодна копійка від азартного бізнесу не надійшла до державного бюджету. За різними підрахунками, втрати щороку складали від 3 до 5 мільярдів гривень. Це кошти, які могли б піти на розвиток громад. Закон встановлено особливість про те, що ці кошти, які йдуть за ліцензування, вони будуть акумулювати в спеціальному фонді в державному бюджеті на розвиток медицини, культури та освіти, що є достатньо позитивним. Легалізація грального бізнесу дозволить унормувати розміщення закладів, встановити вимоги до гравців та їх ідентифікації. Суб'єкт, який може давати послуги, є виключно юридичною особою в формі товариства. По-друге, статутний фонд має бути не менше 30 мільйонів гривень. Третє, в військовому порядку мають бути вивішені в спеціально відведеному місті правила надання азартних ігор, має попушити поштовхування або розміщення на сайті. По-четверте, допускаються до самого персоналу, який обслуговує, виключно особи, які досягли 18-річного віку, відповідно пройшли інструктаж. Забороняється проводити азартні ігри на відстані менше як 500 метрів від навчальних закладів. У військовому порядку казино се розміщує виключно в готелі, які мають статус 4-5 зірок, ігрові автомати, а в готелі, які мають статус не менше 3 зірок. Виведення ігрового бізнесу з тіні дозволить також його контролювати, переконані чиновники. Ігрові автомати мають бути таким чином налаштовані згідно сертифікатів надання відповідності, де виграш має складати не менше 90%. При будь-яких рекламних послуг, що надаються надавачі азартних ігор, мається таким чином, щоб не спонукували до азартних ігор як форма легкого отримання відповідних коштів. Крім того, до 21 року у ігрові заклади ЗАСЬ. Варто додати, передбачено створення реєстру осіб із залежністю на ігроманію, аби обмежити доступ до азартних ігор від 6 місяців до 3 років. Допуск до азартних ігор можуть бути особи, які досягли 18-річного віку, які не є обмежено дієздатним, які не є недієздатним, а також ті, які не є спеціальним реєстром, як особи, які подали заяву, що мають лудоманію, тобто залежність від азартних ігор. Забороняється проводити азартні ігри на відстані менше як 500 метрів від навчальних закладів. У військовому порядку казино се розміщує виключно в готелі, які мають статус 4-5 зірок, ігрові автомати, а в готелі, які мають статус не менше 3 зірок. При цьому ігрові автомати мають бути таким чином налаштовані згідно сертифікатів надання відповідності, де виграш має складати не менше 90%. При будь-яких рекламних послуг, що надаються надавачі азартних ігор, мається таким чином, щоб не спонукували до азартних ігор, як в обов'язковому порядку проходиться ідентифікація на підставі документу, який посвідчує особу. Якщо особа не надає документ, якщо особа є підозрілою, поводиться, чи має представник закладу підстави щодо сумніву щодо наявності у цієї особи попереднього інформації про результат того чи іншого виграшу, то має право припинити надання послуг. Крім того, закон передбачає фінансову, адміністративну і кримінальну відповідальність за порушення законодавства. При цьому встановлюється кримінальна відповідальність за проведення азартних ігор без відповідних ліцензій. Сума відповідно кримінального штрафу складає від 650 до 850 відповідно тисяч гривень, а також при повторному позбавленні відповідної ліцензії. При проведенні надання азартних ігор забороняється спонукати шляхом передбачення у виграшах алкогольних відповідно тютюнових виробів чи слабоалкогольних виробів. Крім того, новелою даного законодавчого акту є те, що створить спеціальні
спеціальна комісія, яка буде регулювати, контролювати даний вид послуг, в тому числі право проводити відповідні перевірки не менше як один раз на 3 роки, це планові, а також позапланові підстави звернення будь-якого члена сім'ї чи особи, яка потерпіла від цих азартних ігор. Ще одна новела законопроекту – не тільки особи, що постраждали від ігроманії, а їх родичі можуть претендувати на матеріальне і моральне відшкодування завданої шкоди.